Один із найбільших центрів сучасного мистецтва в Україні відчинив свої двері після 4-місячного карантину і чекає на відвідувачів. У Пінчук-арт-центрі запрошують на продовження виставки вітчизняних митців, номінантів національного конкурсу. Кого оголосили переможцем і які виклики стоять перед сучасним мистецтвом? Дивіться. Пробували з такої штуки робити? Було діло. А покажіть, яка гадовка. Ого! Олександр хоч і показує, як вміє вправлятися із грушею. Сюди прийшов не боксувати, а надихатися сучасним мистецтвом. Він один із перших відвідувачів щойно відкритого після карантину Пінчук-арт-центру. Каже, прибіг, тільки-но дізнався про відкриття. Був рядом і прибіг. Ця зала із карематом на підлозі та старенькою грушею посередині вам може бути знайома. На початку лютого ми розповідали про відкриття цієї виставки. 20 робіт українських сучасних художників змагаються у загальнонаціональному конкурсі. А ось і автори тієї моторошної експозиції. Експозиція присвячена унікальному явленню. Це були підразкові бандформування, так називаємо криворожські бігуни. Іменно сам міст перетворився в поле битви. На початку березня за витвір митці отримали приз громадськості, а от головна премія дісталася у цьому колективу за відеороботу «Пряма трансляція». Щоб люди змогли якось більш тверезо подивитися на нашу історію. Ця ситуація танцюючих червоноармійців, незручно це дивитися і в Україні, незручно їх розміщати в прохідній залі, незручно їм там танцювати, нікому незручно. Та насолодитися роботами переможців й інших номінантів наживо встигли далеко не всі. Карантин. Виставку перенесли в онлайн. Більше 4 місяців культурної ізоляції. І ось двері арт-центру знову відчинені. Виставку премії «Пінчук арт-центру», яку презентували на початку лютого, демонстрували всього 1 місяць, після чого через карантин ми були зачинені до сьогодні. І зараз я дуже щасливий нарешті сказати, що ми знову відкрилися. Тепер усі охочі зможуть побачити ці фантастичні роботи молодих українських митців. Щоправда, доторкнутися до сучасного мистецтва нині можна лише після температурного скринінгу і у масці. Перші відвідувачі кажуть, сприймати прекрасно у нових реаліях, поки вчаться. Важко дихати, але ми справляємося. Важко дихати, так. Побачити виставку на власні очі тепер точно устигнуть усі охочі, адже її подовжили до січня 2021 року. Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ.